Молитва за сина. Мій син під божественним захистом. Бог любить його і піклується про нього. Божественний спокій наповнює його душу. Він врівноважений, спокійний, розслаблений. Йому легко і добре. Радість Господа – його сила. Зцілююча присутність проходить через нього і приносить гармонію, мир, радість, любов і досконалість. Бог є, і його присутність вселяє життєздатність, насичує енергією і відновлює все його єство. Мій син засинає в мирі і прокидається в радості. Слухайте та читайте цю молитву кожен день, після пробудження і перед сном. У той час, коли ви максимально розслаблені. При бажанні ви можете переписати цю молитву своєю рукою. Так вона стане вам ближче та зрозуміліше. Повірте, зміни у житті не змусять вас чекати. З вами була Маріанна. Я бажаю вам божественного захисту та присутності Бога у вашому житті.